З нами вже на зв'язку футуролог Олексій Толкачов. Пане Олексію, раді вітати вас. Вітаємо. Я вас вітаю. Радий бачити в студії і Дмитра, і Любка, і Олександру. Дуже приємно. Так, ну тут ще пан Любко і пан Дмитро. Ведемо дуже складну і водночас цікаву розмову, яка стосується ймовірного кінця світу в контексті зміни цього світу назавжди. І зараз якраз говоримо про можливість ядерних загроз, так, якоїсь фатальної речі, яку можуть очікувати люди на різних континентах. І от зараз ми читаємо дані, які зібрали американські журналісти, виходячи там з певних повідомлень Мінергетики Сполучених Штатів, виходить так, що це більше, ніж реальність при за певного збігу обставин. От ви як футуролог, ви можете нам розповісти про такий сценарій? Що дійсно відбудеться? Чи може бути таке, що світ не побачить сонце? Я не Вангел, у мене немає одного сценарію, яким буде все гарантовано з 100% вірогідністю. Ймовірні сценарії, за яких відбудеться ядерна війна, вони безумовно існують. Хоча я більше б допускав би можливість застосування тактичної ядерної зброї проти України. Це у мене було на рівні передчуттів з початку повномасштабного вторгнення. Оскільки якщо Росія не буде підірвана із середини, якщо не почнуться центробіжні процеси, які зупинять російський путінський режим, то вони можуть справді вдатися до використання і застосування ядерної зброї тактичної проти України. При всьому при тому є різні варіанти її застосування, так щоб не було великих людських жертв, і щоб колективний Захід постав перед питанням, як реагувати на нелетальне застосування ядерної зброї. Тобто є нюанси. Стосовно глобальної ядерної війни, я цілком допускаю, що світ в найближчі 1-2-3 роки може просто з'їхати з глузду. Треба розуміти, що колективний Захід трішечки відсуне Україну в порядку денному і забуде про нас, якщо почнеться військовий конфлікт Китаю з Тайваном. Якщо почнеться повномасштабна війна між Іраном і Ізраїлем, то ситуація на геополітичній арені знову ж таки доволі сильно зміниться. У мене було відчуття, воно давно, це не футурологічна якась концепція, не наукова концепція, було відчуття, що західний світ, звісно, переживатиме кризу. Як ця криза прийде, для мене ще відкрите питання. А Росія претендує на цю естафету бути головним гравцем в Європі, але насправді вона не відповідає жодним чином ні ціннісно, ні за рівнем цивілізаційного розвитку статусу лідера. А от на місці України може відбутися не фронтирна держава, а відновлення Візантії. Якщо ми пригадаємо, і якщо допускати, що історія циклічна, то стародавній Рим розділився на західний і східний. І західний проіснував меншу частину часу, ніж східний Рим, Візантії. І що мене дуже дивувало, Сполучені Штати намагалися максимально наслідувати і стилістику, і меседжі Західного Риму. Відтак, функція Східного Риму, вона досі не зайнята. Росія претендує на неї, повторюючи, що Москва там теж якийсь там Рим, але насправді, як я вже сказав, ані цивілізаційно, ані ціннісно Москва не є спадкоємцем Риму. І отак відбувається циклічне повторення історії, з якого саме на місці України може з'явитися нова ітерація європейської цивілізації. Якщо, звісно, нас всіх не накриє ядерна зима. Тобто це для мене такий позитивний сценарій, за якого через 10-15-20 років Україна, Білорусь, країни Балтії являть собою нову цивілізаційну вісь в євразійському просторі. На сході буде Китай зі своєю віссю. І от ми маємо зрозуміти, які цінності ми проповідуватимемо майбутньому світу. В цьому буде світоглядна експансія України і сутність майбутньої цивілізації. Можна запитати? Пане Олексію, да, хочу відреагувати дуже сильно пані Олександру. Я так зрозумів, що ви особисто знайомі, так, спілкуєтесь, нам можемо на якихось наукових речах. Але просто одне таке уточнення. Ви сказали, якщо не накриє ядерний попіл. А якщо накриє, можете нам теж розказати? Я вже як головний фаталіст в цій студії буду таку роль виконувати. Якщо накриє, що буде?
Ви знаєте, це те ж саме, що прогнозувати, що буде після падіння місяця на землю, що буде після кінця світу. А це така концентрація переламних моментів, що прогнозувати, що буде далі, невідомо. Я для себе особисто розумів, що я не так сильно боюся цього моменту, як мені скоріше цікаво подивитися, що буде далі. Багатьох людей... А чи зможете ви побачити? Ну, тобто, знаєте... Можу побачити, і чи буду я радий від того, що я це буду бачити. Тому що, ймовірно, біблійське пророцтво про те, що живі будуть заздрити мертвим, це цілком обумовлений прогноз. Ядерна зима, вона жахлива не тим, що сонце закриється, вона жахлива тим, що навіть в теплих територіях нашої планети стоятимуть морози до мінус 30-40 градусів. Продовольства однозначно не вистачить на всіх людей для того, щоб прохарчуватися 2-3 роки в умовах критичних холодів. І це велика біда. Ніяких прогнозів на виживання після ядерного апокаліпсису для людства, і тим більше, якщо там сказати, для України, їх не існує. Чи зможуть вижити люди у Вінниці чи в Закарпатті? Де вищий шанс? В умовах глобальної ядерної війни шанси примарні в будь-якому місці. Ті, хто думає, що вони зможуть виїхати з Берліну, заховатися десь на Таїланді, і вони там виживуть, окей, вони виживуть, але ядерна зима, вона буде глобальною для всієї планети. Пане Олександр. Я просто хотіла сказати, що за будь-яких сценаріїв, які ми сьогодні обговорюємо, все одно всім завжди цікаво, що буде з Україною, якою буде Україна, зачепить, не зачепить, як нам врятуватися. То якраз Олексій дуже багато часу в своїх дослідженнях приділяє формуванню якраз образу України, омріяної України. Давай трішки про позитив, бо стільки, скільки ти формуєш і моделюєш позитивні сценарії для України, я мало знаю, хто приділив цьому увагу. Давай трішки позитиву в цей наш такий бульйон. В нас і негатив вистачає. Розкажи, що все буде добре. І... Ну, життя не зникне, так? От мені редактор навіть зараз говорить у вухо, що виходить так, що ядерна зима не призведе до зникнення життя. Ну, глобально життя збережеться. Одно мікроорганізми, муравки, різноманітніші види, вони залишаться. Але от якщо говорити про позитив, я дуже дякую Олександру за таку подачу, тому що я насправді не футуролог. А мене мало цікавлять наукові сценарії, яким буде майбутнє. Мене цікавить, яким майбутнім хочемо жити ми, яке майбутнє ми хочемо створити. І от тоді вже відштовхуючись від мрій, ціли, полагання, я розумію, куди треба рухатись. Так от, якщо говорити про майбутнє України, я б тут, можливо, трішечки посперечався з шановним Любком стосовно есхатологічного чи ціннісного просто рівня війни з Росією. Я проти, звісно, того, щоб вважати це останньою війною перед кінцем світу, але я більш ніж переконаний, що значення цієї війни значно більше з Росією, аніж просто війна за незалежність. Це цивілізаційна війна цінностей. Я більш ніж переконаний, що Україну доля готувала до цієї війни. Ви подивіться, як любов, як фундаментальна цінність проявляється серед українських людей. В той час, як серед росіян переважно панує ненависть, вони вже захльобуються від ненависті. І ця ненависть мені вже нагадує орвелівську картину з 1984, де чобіт топче обличчя людини. І цей чобіт в Росії, він топче обличчя людини на всіх рівнях, починаючи від повної зневаги до будь-якої свободи думки, закінчуючи простроченими сухпайками солдата. В той же час, що робить Україна? Україна на сьогодні проявляє небачену любов до людини, починаючи від нашої роботи волонтерської до наших захисників і закінчуючи порятунком котика на зруйнованому будинку в Бородянці. Розумієте, українці в цьому конфлікті сьогодні проявляють свої найліпші риси і цілком ймовірно українці після перемоги нададуть абсолютно нового розуміння тому, що таке любов, ось ця агапе, дружня любов і відповідно творення цивілізації любові. Якщо Україна переможе і ствердить лише незалежність для себе, для українського народу, повірте, нас в світі проклянуть. Тому що наша місія – дати світові набагато більше. І от якщо ми з любові будемо формувати світ майбутнього після перемоги, ми зрозуміємо і зможемо дати світові зовсім іншу систему освіти, зовсім іншу систему охорони здоров'я. Цілком ймовірно, що ми зможемо запропонувати в Україні безумовний базовий дохід для кожного громадянина нашої країни і таким чином дати
остаточну матеріальну фінансову свободу людям від страху перед завтрашнім днем. От, власне, така картинка майбутнього, позитивного майбутнього, вона мені подобається значно більше, і я, власне, над нею працюю. Починаючи від підготовки експерименту з безумовного основного доходу і закінчуючи розробкою футурополісів міст майбутнього. Я колись мріяв побудувати таке місто майбутнього на березі Дніпра в Черкаській області, а тепер я розумію, що дуже багато зруйнованих місць на сході і на півдні України можуть відродитися за рахунок побудови футурополісів. Відтак я розумію, що Україна, переживши цей катарсис, має запропонувати світові нову парадигму цінностей. Друга річ, яка, я думаю, саме завдяки Україні і перемозі у війні з Росією має статися ще релігійний злам і перехід. Людство не може жити без релігії. Але після того, як патріарх Кирил сидить на розширеній колегії Міністерства оборони Російської Федерації, я більш ніж переконаний, що патріарх Кирил має посісти на лаву підсудних в Гаазі. І тоді постане велике питання, що робити з православ'ям, як з цією ціннісно світоглядною концепцією, яка привчала мільйони людей до жертовності, до терпіння, до приниження. І цілком ймовірно, що ми можемо стати на перші сходинки, бути піонерами в трансформації релігії. На основі дуже цікаво, дуже цікаво. Ви нас завели вже трошки в іншу сторону. Пане Олексію, ми вам дякуємо за те, за ваш цей цікавий екскурс і спіч. Зараз нашим гостям дам змогу відреагувати. Олексій Толкачов був з нами на прямому зв'язку. Футуролог намалював нам дві, зрештою, картини: одна позитивна, друга негативна.